Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки командного чемпіонату України з легкої атлетики в Луцьку і наші земляки у складі національної збірної, яка виступатиме на командному чемпіонаті Європи. Успіхи наших дзюдоїстів на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Дебют Липоводолинського альянса в першості України з футболу у другій лізі. Сумське дербі у матчі стартового туру групи 2 чемпіонату України з футболу серед аматорів. Матчі передостаннього 9-го туру літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Командний чемпіонат України з легкої атлетики завершився в Луцьку і у активі представників Сумщини кілька нагород різного гатунку. Так Ігор Мусієнко став переможцем у змаганнях зі штовхання ядра 19 метрів 25 сантиметрів на 17 сантиметрів, випередивши свого головного конкурента Віктора Самолюка з Київщини і майже на цілий метр його земляка Миколу Багача. Студент Інституту фізичної культури педуніверситету Олег Свистун порадив перемогою у спортивній ходьбі на 5 тисяч метрів, ледь не розмінявши 20 хвилин – 20:04:01. Волинянин Віктор Шумік – другий – 20:21:01. Його земляк Андрій Марчук замкнув трійку призерів 20 хвилин 45 і 75 секунди. Уродженка обласного центру Анна Плотіцина, яка не перший рік виступає за Київську область, святкувала перемогу у бігові на 100 метрів з бар'єрами, нарешті розмінявши у поточному сезоні гросмейстерські 13 секунд – 12:93. Але зробила це вона з допомогою надмірного попутного вітру – 2,1 метра за секунду. Сумчанка Оксана Шкурат посіла 7-ме місце, програвши переможниці понад 1 секунду – 13:97. Аспірант Сумського державного університету Євген Гуцул, який виступає за команду господарів чемпіонату, у боротьбі виграв біг на 800 метрів з результатом 1 хвилина 48 і 62 секунди, на 14 сотих випередивши Олега Миронця з Чернівецької області і на 17 сотих харків'янина Дмитра Бікулова. 11-те місце з особистим рекордом хвилина 52:50 посів студент СумДУ Костянтин Ожійов. Другою у змаганнях з потрійного стрибка з вельми посереднім результатом 13 метрів 51 сантиметр стала студентка Сумського державного університету Анна Красуцька, програвши донечанці Ользі Саладусі 35 сантиметрів. Бронза у бігові на 400 метрів з бар'єрами дісталася ще одній студентці державного університету, чемпіонці Всесвітньої універсіади у естафеті 4 по 400 метрів Марії Миколенко 56:91. Перемогу у цьому виді програми командного чемпіонату України святкувала дніпрянка Анна Рижикова-Ярощук 55:50. Другою фінішувала вінничанка Олена Колесниченко 56 і 58 секунди. Двічі не добіг до умовного п'єдесталу пошани студент СумДУ Володимир Супрун. На 100-метрівці він шостий 10:59, на удвічі довшій дистанції посів 7-ме місце 21:54 секунди. Втім, у естафеті 4 етапи по 100 метрів разом з Андрієм Волинцем, Ярославом Демченком і Михайлом Тютюнниковим показав другий результат 41:58 сотих. Додам, що другою, як і чоловіча команда, стала жіноча збірна Сумщини у естафеті 4 по 100 метрів. Оксана Шкурат, Анна Цибульник, Дарина Косенко і Євгенія Мучарова пронесли паличку по колу за 47,77 секунди. А чоловіча збірна області у естафеті 4 по 400 метрів Федір Савостян, Ярослав Демченко, Євген Швець і Олександр Погорілко стала переможцем у цьому виді програми командного чемпіонату України 3 хвилини 16,92 секунди. 9-11 серпня у польському Бидгощі відбудеться командний чемпіонат Європи з легкої атлетики і у складі збірної України кілька знайомих нам прізвищ. Анна Плотіцина бігтиме 100 метрів з бар'єрами, студентка СумДУ Анастасія Бризгіна заявлена у естафеті 4 по 400 метрів, а Ганна Красуцька стрибатиме у довжину. Євген Гуцул заявлений у бігові на 800 метрів і у естафеті 4 по 400 метрів, де бігтиме разом зі студентом СумДУ донечанином Олексієм Позняковим. А Ігор Мусієнко представить національну збірну у секторі для штовхання ядра. Студентка Інституту фізичної культури СумДПУ імені Макаренка Анна Рекун днями стала майстром спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Цим високим спортивним званням вихованка заслуженого тренера України Андрія Красілова
відзначена за перемогу на чемпіонаті світу з класичного жиму в Токіо у травні поточного року, де вона, нагадаю, виступаючи у ваговій категорії 57 кілограмів, лічених 2,5 кілограмів, не дотягла до одного центнеру, здобувши чемпіонську нагороду серед юніорок. Крім того, у неї був тоді третій результат серед юніорок у абсолютному заліку, 7-е місце у відкритій віковій групі, де вона покращила свій чемпіонський результат до 102,5 кілограмів. А днями у Коломиї на чемпіонаті України Рикун встановила новий рекорд України, виживши 103 кілограми. Три нагороди здобули дзюдоїсти Сумського державного університету на європейських студентських іграх з єдиноборств, які відбулися у хорватському Загребі. Золото у Артема Хомули у вазі 73 кілограми, Кирила Самотух зі сріблом у категорії 60, а Анастасія Антипіна стала третьою серед жінок вагою 63 кілограми. Цими ж днями у Луцьку відбувся відкритий розіграш Кубка України з боротьби дзюдо. 16-річна сумчанка Маргарита Випирайло з бронзою у категорії 48 кілограмів і виконанням нормативу майстра спорту України. Крім того, студент СумДУ киянин Георг Манукян став переможцем у вазі 81 кілограм, а студентка Глухівського національного педуніверситету запоріжанка Марія Скора виграла змагання у категорії 57 кілограмів. Три медалі здобули дзюдоїсти Сумщини різних вікових груп на четвертих за ліком європейських іграх майстрів у італійському Турині. Геннадій Рябчинський здобув перемогу у категорії 81 кілограм, а Ігор Смоленко і Олександр Артюх стали бронзовими призерами відповідно у вагових категоріях 66 і 100 кілограмів. Серед тих, хто важить понад центнер, п'ятим став Сергій Могилка. Якщо вже мова зайшла про європейські ігри майстрів, то зауважу, що минулої середи наша зустріч у ефірі не відбулася саме тому, що у Турині змагався і автор програми «Спорт Рев'ю», ставши переможцем у бігові на 100 і 200 метрів серед тих, кому за 60, з результатами відповідно 12,68 і 26,7 секунди. Пробігти швидше завадив потужний зустрічний вітер і неймовірна 35-градусна італійська спека. Тим не менш, ці досягнення – кращі результати сезону у світі серед моїх однолітків на початок серпня. Я щиро дякую вам за ваші вітання. Два матчі зіграла національна збірна України з хокею на траві на чемпіонаті Європи у другому дивізіоні у шотландському Глазго. І обох команда Світлани Макаєвої зазнала поразок. У дебютному поєдинку українки, серед яких майже усі гравці, студентки і випускниці Інституту фізичної культури педагогічного університету, були розгромлені господарками чемпіонату, пропустивши від команди Шотландії 7 сухих м'ячів. А у другому матчі, повівши у рахунку на 19-й хвилині після голу Юлії Шевченко, поступилися австрійкам 1-2. Перед заключним поєдинком групового етапу з командою Чехії українські хокеїстки на останньому місці у групі «Бі» з нулем у активі і бути у напівфіналі, куди виходять дві кращі команди з групи, їм не судилося. Нагадаю, 2 роки тому у Кардіфі українська збірна посіла 6-е місце у другому європейському хокейному дивізіоні. Останніх липневих днів у Коропові на Харківщині відбувся розіграш Кубка України з пляжного волейболу. Випускниця Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка сумчанка Марина Самодай у парі з киянкою Діаною Луніною стала переможницею кубкового турніру, вигравши усі 5 проведених зустрічей. Влада Фенько і Олена Болотнікова стали 9-ми, Дар'я і Катерина Удовенко, а також Христина Резнікова у парі з харків'янкою Мариною Попель поділили 17-те місце. Серед чоловіків сумчанин Максим Гладун разом зі запоріжанином Євгеном Журавлем на 7-й позиції підсумкового протоколу. З наближенням стадії плей-офф помітно зростає напруга на майданчиках футбольного центру «Барса», де відбуваються матчі літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. У 8-му турі сталася найгучніша сенсація. «Арсенал» з рахунком 5-3 переграв «Динамо», здобувши свою 5-ту перемогу і засмутивши силовиків першою поразкою. Технологія познущалася зі студентів-іноземців «СумДУ» 16-3, а «Олімпік» записав до активу першу перемогу, нехай і технічну, над «Сагасітас». Thank you.
На матч 9-го туру з технологією останній, на відміну від зустрічі з Олімпіком, зібрався, принаймні у кількісному аспекті. Хоча розмаїття фрагментів форми на гравцях команди навряд чи свідчило про те, що на майданчику єдиний колектив. Підопічні Михайла Жогла одразу взялися до справи, і перший гол відбувся вже на 4-й хвилині. Лишившись неконтрольованим на п'ятачку перед воротами суперників, Дмитро Богачов, не вагаючись, виконав результативний удар і за мить приймав вітання товаришів по команді. За 8 хвилин він же оформив дубль, одержавши флангову передачу у стрімкій контратаці технологів і пробив фактично у незахищені ворота Сагасітас. Слід відзначити, що останній перший тайм грав проти сонячних променів, і голкіперу команди важко дорікнути у 2 пропущених м'ячах. Втім, до перерви встиг відзначитися Родіон Голибін, і другий тайм команди почали з мінімальною перевагою технології. Після перерви у її воротах замість Антона Гуменюка з'явився Олексій Нагорний, але партнери по команді доклали максимум зусиль, аби він не мружив очі, вдивляючись проти сонця у обличчя потенційних голеодорів. Технологія продовжила потужно атакувати, і реалізуй вона усі можливі моменти для взяття воріт Сагасітас, рахунок міг би бути двозначним. На 31-й хвилині Дмитро Богачов утретє змусив суперників починати з центру, і стало зрозуміло, що повноцінно протидіяти технології у цьому матчі суперникам не вдасться. А підсумок матчу на 40-й хвилині гарматним пострілом після флангового пасу підбив Ігор Головльов. 4-1 на користь Жогла і компанії, які, скоріше за все, плей-офф починають з другої позиції у групі А. Невдахи матчів 8-го туру «Інтернешнл» і «Динамо» зустрілися вчора у очному протистоянні, і лідер групи А, вигравши матч 9-4, підтвердив, що плей-офф почне з першого місця, а невдача у грі з «Арсеналом» була, ну, скажімо так, нещасним випадком. У четвер має відбутися заключний матч 9-го туру, у якому «Арсенал» суперничатиме з «Олімпіком». У 10-му турі принципових протистоянь не передбачається, адже квартет команд, які продовжать боротьбу у плей-офф, вже визначився. «Динамо» зустрінеться з «Сагасітас», технологія гратиме з «Олімпіком», а «Арсенал» планує здобути перемогу над «Інтернешнл», якщо студенти-іноземці Сумдеу не забудуть зібратися на цей матч. Що ж до групи «Б», то тут 8-й тур завершився без несподівано, принаймні, якщо мати на увазі підсумкові рахунки матчів. Сервіс «Люкс» впевнено взяв гору над «Форза» 8-3, «Лекс ВСК Сумбут» у боротьбі задушив «Компсервіса» 7-5, а «Ощадбанк» стільки ж забив «Тріумфу Сігма», пропустивши значно менше – 7-2. Четверта і п'ята команди групи «Б» після 8-го туру – «Компсервіс» і «Тріумф Сігма», яких в турнірній таблиці розділяло 3 очки і які у матчі першого кола регулярного чемпіонату обмінялися 3 голами, зустрілися у матчі 9-го туру, і віце-аутсайдер групи «Тріумф Сігма» вирішив дати бій грозі фаворитів. Вже на 6-й хвилині Артем Чечель потужним ударом зняв павутиння у рамці воріт комп'ютерників, натякнувши Олексію Тюріну і його друзям, що сьогодні їм доведеться не вельми солодко. Саме Тюрін і відповів зухвалому універсалу суперників, здійснивши прорив по лівому флангу і невідпорним пострілом у дальній кут воріт, зрівнявши рахунок 3 хвилинами по тому. З інтервалом у 10 хвилин команди знову обмінялися голами. Сергій Козолуб на 16-й знову виводить «Тріумф Сігма» в лідери, Андрій Дейнека на 19-й вдруге у матчі робить рахунок нічийним – 2-2. До перерви «Компсервіс» удвічі збільшує свою перевагу у рахунку. Голи Микити Міщенка і Романа Короля помітно погіршили настрій гравців «Тріумф Сігма». Відіграватися з 2-4 – ой як непросто. Втім, про відіграватися мова не йшла. «Компсервіс» у другій половині матчу помітно додав у швидкості атак, і голи Микити Міщенка на 33-й, коли він оформив дубль, а також Владислава Когулька, який забив на 42-й і 45-й хвилинах, остаточно поховали усі сподівання «Тріумфа Сігма», не те що на перемогу, а принаймні на очко за бойову нічию. До завершення матчу встиг відзначитися Артем Чечель, про існування якого на п'ятачку перед воротами комп'ютерників забули, але його другий гол на 48-й хвилині став лише суто формальною крапкою у цьому протистоянні – 7-3 на користь «Компсервіса», який цією перемогою забезпечив собі участь у наступній стадії чемпіонату. У заключних матчах 9-го туру «Форза» з'ясує стосунки з «Лекс ВСК Сумбут», і переможця вгадати неважко.
А от Ощадбанк гратиме проти сервіс Люкса, і тут я утримуюсь від будь-яких прогнозів. Найцікавішим же протистоянням туру 10-го стане, безумовно, зустріч сусідів по середніх сходинках турнірної таблиці, перевізників і комп'ютерників. Втім, за будь-якого результату ці команди однозначно проходять до плей-офф. Випускник бакалаврату Інституту фізкультури Сумдепу імені Макаренка, гравець національної збірної України з футболу Олександр Зінченко цими днями додав до своєї колекції футбольних трофеїв ще один. На полі лондонського Уемблі Манчестер Сіті, за який на позиції лівого захисника весь матч відіграв Зінченко, виборов Суперкубок Англії після обміну голами з Ліверпулем, основний час матчу вигравши серію пенальті 5-4. Показово, що один з ударів футбольної лотереї, четвертий, реалізував і Зінченко, який одержав за гру 7,4 бала. Краще українця, на думку футбольних аналітиків, відіграли лише Клаудіо Браво і Кайл Уокер. Додам, що раніше Зінченко з Ман-Сіті двічі вигравав чемпіонські титули англійської прем'єр-ліги, двічі ставав володарем Кубка Ліги, раз – Кубка Англії. У першому турі першості України з футболу у другій лізі сезону 2019-2020 дебютант подібного турніру Липоводолинський Альянс був вільним від ігор, а у матчі другого туру 3 серпня приймав Новокаховську енергію, з якою обмінявся голами. З очком за нічийний результат Альянс на 6-му місці з 11 команд групи «Б», а матч 3-го туру проведе 11 серпня на виїзді проти Нікополя, який встиг поступитися 1-3 тій же енергії і програв 0-3 ВПК «Агро» з Дніпропетровщини. Сумське дербі відбулося у одному з матчів стартового туру групи 2 чемпіонату України з футболу серед аматорів. Віце-чемпіон України 2018-2019 року Миколаївська Вікторія приймала Тростянця 2. Гості повели у рахунку вже на другій хвилині, втім у подальшому втратили ініціативу і поступилися 2-4. У матчі другого туру 10 серпня Вікторія на виїзді гратиме проти Білої Церкви, а тростянчани наступного дня прийматимуть Корюківського Авангарда. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першого серпневого тижня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт Ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!